Рік тому будинок на Троянівській в Житомирі розійшовся по швам та ледь не завалився. Всьому виною був порив на водопровідній мережі. Допоки працівники водоканалу з'ясовували, як усунути аварію, стіни, стеля і фундамент будинку вкривалися тріщинами та щілинами. Нині ж аварійний будинок не впізнати ані ззовні, ані зсередини. Утеплений, з новим дахом і комунікаціями. Відновити напівзруйнований будинок вдалося завдяки спільним зусиллям мешканців та профільних міських управлінь, розповідає мер міста Сергій Сухомлин. Людей було відселення, частина сімей жили в готелі «Житомир», коли проводилися основні роботи по посиленню фундаментів, стяжці самого будинку, він повністю стягнутий. І вже після того, як були підведені комунікації, частина сімей повернулися назад в свої помешкання, і підрядники вже проводили роботи по капітальному ремонту покрівлі, була замінена покрівля, зроблений був фасад, утеплений фасад зразу мінватою. І на все це міський бюджет витратив 1 400 000 гривень. Подяка окремо мешканцям цього будинку. Вони за свої кошти також частково зробили комунікацію, то що там по воді, по внутрішнім мережам, зробили освітлення по програмі енергозбереження. І таким чином разом вдалося відновити цей будинок, зберегти в центрі міста старий будинок. Будинок у прямому значенні слова зшили металевими стержнями. Це і дозволило йому вистояти, каже місцевий мешканець пан Томаш. В кожній квартирі проходить такий металевий стержень діаметром 3 см, який і несе нагрузку, і разом з металевим поясом, який змонтований ззовні, дає стабілізуватися в нормальному будинку, йому працювати і жити. Не, як то кажуть, не розкалуватись. Місцеві мешканці подейкують, що наразі будинок виглядає краще, ніж до руйнування, й тішаться тому. Кришу всю замінили нам, так що і утеплили, тому будинок загалом став тепліший. Подобається,